Ворог активно обстрілює Запорізьку область, вбиває мирних жителів. Утім, говорячи саме про бойові дії між військовослужбовцями, ми бачимо зведення Генштабу, аналітиків, що змін як таких на фронті немає. Чи дійсно це так? Чи немає рухів із боку російських окупантів? Як взагалі зараз, яку форму має це протистояння під Запоріжжям? Постійні зіткнення. Ворог активно обстрілює громади, які підконтрольні Україні. Зокрема, крайні дні вони відпрацьовували з ураганів. У нас тут стоїть одна з бригад російської армії. До речі, приїхала вона з Північної Осетії. У них на озброєні урагани обстріляли. Активно накривають вогнем населені пункти, які при фронтовій зоні, ці населені пункти постійно в зоні небезпеці такого ракетно-артилерійського обстрілу. Є певні ділянки фронту, де постійно йдуть локальні бої, називати не будемо, з міркувань безпеки. Ситуація напружена, постійно повітряні тривоги, ворог піднімає бойову авіацію в небо, тому, я ж кажу, максимальна увага, максимальна безпека, і вчергове всіх закликаю до дотримання правил поведінки під час повітряної тривоги. Чи намагаються штурмувати позиції ЗСУ росіяни, зокрема під Гуляйполем і в інших населених пунктах, де проходить лінія розмежування? Я скажу так, вони більше ведуть аеророзвідку і потім накривають вогнем ті чи інші позиції, а певні громади вони, мабуть, взяли собі за мету просто знищити всі будівлі, які є на території тих громад, мотивуючи це тим, що там нібито знаходяться чи то склади озброєння української армії, чи то спостережні пункти. Насправді це просто цивільні об'єкти, які залишилися ще не зруйнованими. Але і я хочу сказати, що наші побратими і хлопці з Легіону Свободи, і з побратимських підрозділів теж дають доволі таки грамотну, хорошу відповідь. І на окупованих територіях крайній тиждень неодноразово були бавовни, зокрема вчора і сьогодні на території Бердянського району. На вашу думку, росіяни радше намагаються створювати умови для наступу, чи все таки сконцентровані на зведенні оборонних укріплень на Запорізькому напрямку? Вони активно розбудували систему оборонних укріплень, вони дійсно готуються до українського контрнаступу, вони не бовдури, вони все чудово розуміють. Я вчергове говорю про те, що не треба недооцінювати ворога, а то, який стоїть на Запорізькому напрямку, тим паче. Тут стоять підрозділи, які мають досвід бойових дій в російсько-грузинській війні, в сирійській кампанії і досвід вторгнення на територію Київщини, зокрема в лютому-березні 2022 року. З цим ворогом треба бути дуже обачним. Якщо ми говоримо про ті ж самі артилерійські обстріли, які відбуваються постійно, це результат того, що ми з вами обговорювали і в минулому році, і в цьому році, що вони проводили бойове злагодження, вони тренувалися, у них є певні там так звані полігони, чи як це назвати, де вони тренувалися працювати з артилерійським озброєнням. От ми бачимо сьогодні результат цих тренувань. Як погода впливає на хід бойових дій на Запоріжжі? Вже кілька тижнів Україну заливає дощами. Та як, погано впливає, де все. Погано, дякую за відповідь. Цікава інформація від партизан руху Атеш. Вони помітили перекидання техніки і особового складу з Мелітополя у Маріуполь російського. Зокрема, вчора були вибухи у Мелітополі. Жителі навіть подумали, що контрнаступ розпочався. Як ви оцінюєте вірогідність організованого відходу росіян з певних позицій на Запоріжжі? Ну, я можу лише спиратися на досвід вдалих контрнаступальних дій наших побратимів в тому числі і тих підрозділів Легіону Свободи, які були на Харківщині, коли росіяни тікали хаотично і кидали все. Не виключено, що тут може бути і таке. Якщо будуть вдало і кваліфіковано контрнаступальні дії українських збройних сил, але це знає лише вище військове командування, як це все буде відбуватися, але росіяни можуть вдатися до різноманітних провокацій, ховатися за спинами мирних жителів. Для них це не впервой. Тому я ж кажу, що тут все треба буде дуже так робити виважено і продумано. Насамкінець, стосовно співгромадян ваших і, зокрема, жителів Запорізької області загалом, на окупованій частині люди теж зможуть отримувати електронні повістки, про які зараз багато говоримо, які в Росії ввели, і, власне, теж можуть бути призвані до лав російської армії. Як ви вважаєте, чи знайдуться ті, хто поповнять ряди окупантів добровільно? Ну, дивіться, якщо ми говоримо про мобілізацію, по-перше, це було одразу зрозуміло, як тільки почали роздавати російські паспорти. Друге, на бік росіян у 2022 році на території Запорізької області перейшла низка колишніх офіцерів і працівників воєнкоматів, які знають систему мобілізації, систему призиву. Я прогнозую, що вони будуть залучені. Це, зокрема, Вадим Вітер в Токмаку, зрадник, колишній воєнком Токмака, якого в минулому році за поданням Легіону Свободи Запорізька обласна рада позбавила нагород. В Мелітополі є колишні працівники воєнкомата. Також, дивіться, росіяни можуть вдатися до такої схеми мобілізації. У них же є оцей добровольчий батальйон Судоплатова. Зараз його юридично перевели в статус государственного унітарного підприємства. Вони можуть набирати туди людей типу на роботу, типу для охорони функцій, насправді це буде мобілізація. Вони ж подібну схему крутили у Маріуполі, де людей мобілізовували під виглядом типу набирали на роботу в охоронні агенції. Вони не приховують планів мобілізації. В певний період у них стояла планка набрати більше 3000, вони не змогли на добровільній основі. Тому, скоріш за все, це буде добровільно-примусова, а згодом і примусова мобілізація місцевого населення, яке не виїхало і залишилося на тимчасово окупованій території. Пане Костянтине, дякую за інформацію оперативну, дякую, що знайшли час і долучилися. Передусім дякую за наш захист. Костянтин Денисов, боєць Легіону Свобода, був із нами на прямому зв'язку.